Друзі, вчора ми в Ямполі біля міської ради проводили акцію проти космічного збільшення Ямпільським водоканалом, міською радою тарифів на воду. А сьогодні я ось приїхав сьогодні я велосипедом до джерела, зараз покажу якого, набирати води. В ці ось дві каністри по 20 літрів і ці по 5 пляшки поліетилену. Чому? Та тому, що ту дорогущу воду по тих дорогущих тарифах пити неможливо, небезпечно для здоров'я. Всі лікарі їздять, як і я, які не мають, які не багаті лікарі, які не отримують так, як Шеремет, то вони також їздять до джерела набирати воду. Нерідко я їх навіть зустрічаю. Ось, зокрема, тут. Ось бачите джерело. Ми тут беремо воду. Ось тут написано, бачите. Не кинь сміття, якийсь поет написав. Не кинь сміття у воду, не плюнь на землю, бо там цілюще джерело, воно спасе природу, воно спасе добро. Ось ми тут і п'ємо це добро, беремо звідси воду. А не те, що пити не можна з крана, який йде до наших будівель. Там тільки ті, які не можуть сісти на велосипед, як я. Нещасні люди п'ють, які хворі, які не здатні рухатися, які не мають своїх мерседесів, які не можуть приїхати нічим. От вони п'ють, вимушені пити. Ту заразу, можна сказати, яку подає Ямпільський водоканал. А я ось їжу, поки їздиться. І беру воду ось тут. Зараз буду брати в ці пляшки. Ось, друзі, я привіз щойно воду з джерела. Ось тут, я не знаю, 50 літрів, десь 60, 65 літрів води, і це мені вистачить на 2 тижні. Ось вам, що насправді в Ямполі відбувається. Дуже багато людей просто змушені їздити, які не мають за що купити хорошого очищувача домашнього. Вони просто їздять, ходять пішки, ось так, як я, до джерела. А від мене до того джерела десь кілометрів 3-4. Далеко не кожен туди прийде, але хто може, дотягується. Ось вона вже йде з тачкою, дружина зараз буде вантажити. І будемо везти. А що вони нам продають за ті шалені тарифи? От вам результат. Бачите, як ввожу воду?